нашого з'їзду проєкт доповіді. І практично люди погодилися з тим, що отримавши відео, вони це відео розішлють і з проєктом доповіді вони погоджуються. Сьогодні одна із найтяжчих, ну скажімо, один із самих таких основних моментів, чому ми вирішили провести так терміново з'їзд, якби ми його готували, як звичайно, ми звичайно визначилися з датою, підібрали зручне время, але сьогодні у нас найтяжче питання, сьогодні прийнятий закон України про щодо 2195, яким дозволяється продавати українську землю. І це термінове питання, ми не можемо на нього не відреагувати. І друге питання – це те, що 28 числа буде 25-річчя Конституції, тому ми вирішили провести цей з'їзд тоді, коли він виходить, в тому складі, який він виходить, для того, щоб ми могли визначитися з тими питаннями, які стоять перед нашою спілкою, і задачі, що яким чином ми бачимо їх вирішення. Ми розглядаємо дуже важливі для суспільства питання і пропонуємо ефективні, на наш погляд, шляхи їх вирішення. Одним із найтяжчих для розгляду питань є прийнятий Верховною Радою закон номер 2195, яким дозволено провести продаж української землі. Але щоб зрозуміти, що відбувається, ми підійшли до цього без емоцій, як народний контроль та правозахисний рух. І як реакцію на цю подію ми пропонуємо розширений погляд, зафіксований повістці денній, про захист і гарантії конституційних прав народу України, суверенне право власності на землю та завдання народного контролю за його реалізацією української держави. На захист землі стоїть всі соціально активні українці, розуміючи, не зможемо відстояти землю, не зможе зберегтися нація, як культура, як країна. Тому головна місія з'їзду – затвердити та провести всі дії, щоб призупинити продаж землі, поки не створені умови цивілізованого ринку. А ситуація з землею не тільки в селах, вона в місті таким же чином виникла. Тому питання, що таке наше право? Ми, звичайно, маємо діяти за законом, вимагаючи його зміни, але використовуючи своє право. Звідки береться право? А що вище, право чи закон? Чому ми виходимо, ми не можемо вийти з піке в горизонт, а я вже не говорю про те, щоб підняти економічний розвиток? В чому проблема? Як вірно поставити діагноз? Не визначивши проблему, ми не вилікуємо хворобу. А проблема – це невідповідність того, що є, з тим, що необхідно народу України. Вона може бути вилікувана тільки тоді, коли народ буде мати реально виписані права, які потім мали б бути затверджені війти в Конституції. А що ми сьогодні маємо? Закони, які не відповідають цій Конституції. Законодавець визначив конституційні норми нормами прямої дії, фактично визнавши Конституцію основним законом, який, власне, і покликати унормувати поведінку і діяльність людей, чиновників та органів державної влади і органів місцевого самоврядування. Це є сутнісною постановкою для питання для здійснення українським народом його установчої контрольної функції, тобто народним контролем. Мова йде про порушення засадничих, фундаментальних принципів, а не про операційні законодавчі процеси, норм поведінки чи діяльності. Що є головним наслідком порушення цих засадничих принципів? Це відсутність народного суверенітету, нема верховенства права народу самостійно визначати і встановлювати публічно, в тому числі і державну владу, а не задовольнятись наслідками депутатсько-чиновницької контрреволюції. І цей суверенітет мав би бути закріплений в основному праві українського народу, в якості якого, за визначенням Конституційного суду, мала б стати декларація про державний суверенітет України. Саме тут має бути основне поле протидії, виходячи з позорного декларування забезпечення в Конституції принципу верховенства права. Це з сутністю точки зору означає помилковий вибір поля для бою, який у більшості своїм наслідком матиме поразку. Ми маємо відстоювати не від термінування,
Саме з урахуванням цих обставин наша лінія принципово інша. Апелювати до фундаментального принципу верховенства права, яке є прямим наслідком засадничого принципу народного суверенітету та підпорядкованості йому державного суверенітету. Це означає пріоритет права народу над державним законом з усіх питань, за винятком тих, які сам народ передав до виключних прав держави, а таких актів останні 30 років не було. В основі цієї засадничності ключова категорія влади, її джерел та реалізації їх державою. Сюди спрямована робота з'їзду. Ми точно розуміємо, щоб більше не було потрясінь та майданів, потрібно починати з головного. Що є джерелом влади? Ясно, що в їх основі право власності. Право власності на своє життя і здоров'я, землю як природний капітал, створений виробничий капітал, національні фінанси, а головне право – правоспроможність і дієздатність. Позірно визначивши за народом у статті 5 Конституції його суверенність, народні депутати у статті 13 позбавили його природного і виключного права на землю як природний капітал, а зараз ще й перетворюють її на звичайний товар, якому смертні комерційно налаштовані люди мають призначити біржу, тобто акціонну ціну, та продати те, що вони не створювали і чим, по суті, не володіють. Сонцем, природним поругом люди ж не володіють. Народ мав би закріпити свої права, а він їх не закріпив. Які мають бути кроки? Маємо визначити, що є влада, яка має свої джерела. Саме перше – це моя влада над моїм життям. Тобто потрібно визначити, що є для нас влада. Влада – це моя влада над моїм життям і здоров'ям. Ясно, що це не держава не має влади, а має владу тільки я. А далі – над землею хто має владу? Ми чи держава? Зараз держава. Це означає, що влади у нас немає, а влада є у держави. І тут дуже важливо – правоздатність. Відомо три джерела права – держава. А хто така держава? Це чиновники, а у них свій інтерес, який не співпадає з народним інтересом. Другий – це юристи, які теж подбали про свій інтерес. Судді, Конституційний суд і так далі. І третє право – це джерело найголовніше. Це джерело живого права, народного права. Але народ цим не приймається. Тоді контроль починається з чого? А чи є у нас те право? Тому, якщо ми не відстоїмо своє право на право і не віднайдемо вихід утвердити верховенство права в рамках народного суверенітету, а не лише право на землю, то ми ще довго будемо воювати за тарифи, пенсії, вирубки лісів, грабування надр, інші питання, поки не згинемо як нація. Маємо жорстко і якнайшвидше піднятися всім народом і прийняти декларацію про народний суверенітет. Це народ зробить заяву, це його установча угода, і при першому ж падінні економіки має бути недовіра всьому урядові, президентові і скажімо, Верховній Раді. Як тільки не виконані передвиборчі програми, Верховна Рада на побачення. Вердикт мають виносити народні контрольні органи. Маємо терміново провести всенародний аудит того, що залишилося, все ж розвалили, поки ми спимо. Нам потрібно зупинити безпосередню загрозу, проблему бідності. Ми не маємо йти помилковим шляхом не лікувати бідність грошима. Ми маємо змінити систему господарювання. Бідність не лікується грошами, бідність лікується системою господарювання. Що це означає? Як мінімум, ми маємо стати господарем на своїй землі. А щоб стати господарем, ми маємо стати власниками. Маємо об'єднатися навколо позиції, а не навколо проблем і шляхів їх вирішення. Ми маємо побудувати свою позицію і стати на позицію, а не вирішувати проблеми шляхом скажімо, зборів, там, мітингів і так далі, і так далі. Якщо ми маємо владу, то ми маємо все. Ми не маємо владу, ці збори ні до чого не приведуть. Що у нас є сьогодні в кожній партії? У кожній партії є її позиція, якою вона відрізняється від інших. Тому ми і перевели суспільство в атомізований стан. Про що мова? Про недопущення продажу землі. А що контролювати? Ми маємо контролювати не закон, а правила гри.
За 30 років довели, що нас пограбовано зі всіма формальними ознаками злочину. Із застосуванням примусу, щоб відняти те, що було. Держава контролює, що ми п'ємо. Держава контролює, що ми їмо. Зайдіть в магазин, в аптеку. Той, хто претендує на владу, спочатку має здати екзамен. А не так, обрали, і ми тобі довіряємо. Влада екзамени здає, тому ми не можемо довіряти цій владі. Третє. Хто здійснює контроль за роботою тих, хто займає посади? А це наше право. Право на життя, право на здоров'я, на те, що держава мала б мати своїм першим обов'язком, згідно декларації статті 5 Конституції, 3 Конституції України, де людина, її життя є найвищою державною цінністю. Хто з державних мужів сів за те, що вона не виконує, що вона не виконує свої обов'язки? Із нас було 52 мільйони, зараз 30 чи 20, ніхто не рахує, тому що страшно це все рахувати. Ніхто ж не хто за це поніс якусь відповідальність. Ми зникаємо мільйонами і далі будемо спати. Якщо підтягнути під це нормативна база, хто із чиновників за це сів? Але декларація є, конституція є, вона найкраща у світі є. Але нас нема, тому що міліціянти розписали собі свої повноваження, президент розписав, Верховна Рада розписала. А вища цінність держави це життя людини, гідність, здоров'я і так далі. Як вона це розписала? Яким чином люди це контролюють? Хто допущений до контролю за цими питаннями? І в який спосіб? Ми маємо правила гри сьогодні проти народу. Компетенції людей не перевіряють, якість здійснення влади своїх державних.